Третій день продовжує горіти сміттєзвалище у Вознесенському. Займання сталося через спеку. Поривчастий вітер розніс вогонь на майже гектар площі. На полігоні працюють рятувальники та спецтехніка, загортають ґрунтом непотріб, воду не використовують, аби не спричинити сулу. Вогнеборці стверджують, комунальники не дотримувалися елементарних протипожежних заходів, не пересипали відходи піском або ґрунтом. Це і призвело до пожежі. Основна проблема загорань на таких полігонах, як Вознесенську, це відсутність газовідведення. Це більше 50 років експлуатація полігону, де накопичилась дуже велика кількість горючих газів. І, звичайно, недостатньо фінансування, оскільки, на жаль, таке невеличке місто, як Вознесенськ, не має потужних ресурсів для того, щоб повністю забезпечити пожежоохоронні заходи.